Людина, що грає знову у Миколаєві. Ювілейний 10-й фестиваль театрального мистецтва «Homo Ludens» наприкінці минулого тижня традиційно стартував у стінах Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Але для того, аби організувати масштабне культурне дійство, керівництво театру довелося чимало понервувати через чиновницьке свавілля. Подробиці далі у сюжеті. Для того, аби провести традиційний театральний фестиваль, запросити численні колективи з інших регіонів країни та поставити десяток спектаклів, необхідно докласти чимало зусиль. Цього року більша частина їх пішла на боротьбу із чиновницьким свавіллям. Обласне управління культури влаштувало саботаж, замість того, аби сприяти проведенню масштабного культурного заходу. Цього року покликаного пропагувати творчість видатного українського письменника Івана Франка. Співдружність театральних труп різних куточків України та й просто тішити місцеву глядацьку аудиторію. Ми, як учреждення культури, обязаны, і Миколаївська область теж, як область, часть України, обязана продвигать, изучать, популяризировать творчество таких людей, как Иван Франко. Оказывается, это надо доказывать. И в первую очередь это надо доказывать чиновникам от культуры, которые сидят и говорят, ну а нам это не надо. А что нам надо? Мы проведем фестиваль сала. И это будет хорошо. Мы проведем фестиваль по плевкам в длину или в высоту, и это будет замечательно. То есть вот эта такая дремучая невежественность, ну, как бы иногда руки опускаются, не хочется ничего делать. Хотя просто подумаешь, а для кого? Ну, не для чиновников же мы это делаем, правда? Мы делаем для людей, и это наша основная задача. Побороти чиновницький спротив вдалося лише у найвищих кабінетах. Микола Кравченко звернувся і до виконуючого обов'язки губернатора, і до колег по обласній раді, депутатом котрої також являється. За підтримки фракції опозиційного блоку на проведення фестивалю все ж було виділено необхідні 100 тисяч гривень. Аби запрошені колективи могли представити глядачеві свої спектаклі за творчістю великого каменяра, а глядачі у свою чергу змогли насолодитися грою акторів та віддячити їм та їхньому талантові палкими оплесками. Оглядываясь на те проблемы, которые надо было решать, и они уже практически решены, но немножко осталось, я думаю, может быть, так и надо. Может быть, если бы все было хорошо, и вот этот вот народ такой вот не очень с государственным стилем мышления, если бы его не было, может, было бы скучно. Вот. А так приходится преодолевать какие-то трудности, и это придает сил. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».